ночь огни. И это сильный, сильный дождь, мы одни. Я точно знала, ты прийдеш. І вони прийшли. Вони – це полтавські прихильники творчості відомої української співачки Марії Чайковської, яка після кількарічної перерви вже вдруге відвідує наше місто. Прийшли не самі, а компаніями друзів і навіть цілими родинами. Другий раз я на концерті. Дуже подобається, от дітей привів. Года два познайомився назад з творчеством совмісно з Гушей Катушкиним. Мені подобались, ну, пісні. І пісня про останній день в Криму, вона взагалі, вона настільки, як би, ну, к сожалению, в нынешней ситуации стало актуально, вот настолько, ну, настолько правдиво и настолько реально, что, ну, прям можно позавидовать, как бы, пророческим каким-то, да, взглядом этих людей. Дуже щирі пісні, все про життя, можна так сказати, про кохання, звичайно, що найважливіше для молоді, напевно. Дуже подобається пісня «Мости», «Ехо тисячі вокзалів» і, звичайно, українські пісні, які в неї є. Мріяла давно, це мій подарунок на день народження, білет. Дуже очікую кучу позитивних емоцій, я дуже рада, що прийшла. Рада зустрічі із полтавськими прихильниками і сама Марія. Те, що Полтава зустріла дощовою погодою, зізналася, ані краплі не засмутило. Дощ мене супроводжує завжди на моїх виступленнях. Это знают мои слушатели, это знают мои друзья. Это такая закономерность интересная, кармическая, тайная. Не знаю, как это объяснить. Для меня это атмосфера, лучше которой, наверное, мне не найти. У залі ж атмосфера радості від нарешті такої довгоочікуваної зустрічі. Кожну пісню підхоплюють з перших же слів. А в програмі і давно знайомі хіти, і пісні з альбому співачки «Цілуй мене», який побачив світ у 2015 році. Взагалі, творчість Марії настільки різнопланова, що її не можна віднести до певного музичного спрямування. Тут, здається, слухаєш класичний роман з початку 20-го століття, а вже наступна пісня – справжній рок-хіт. Не може дати визначення своїм творам і сама виконавиця. Я не розумію особо, как ее характеризовать каким-то определенным словом, стилем, жанром и почему это происходит. Потому что, когда пишешь песню, хочешь просто за какие-то 15 минут, полчаса, когда ты ее пишешь, передать просто ощущение, поймать и не думать о том, как ее назвать, понимаешь? Вот, и так как я играла очень много музыки, как пианистка, я могу много сыграть, много спеть, и вот этот синтез из всего того, чем я обладаю в профессиональном плане, видимо, и звучить в моїх піснях. На наступному Євробаченні представляти Україну має саме Марія Чайковська, одностайні полтавські прихильники співачки. Сама Маша поки що у роздумах. Зізнається, у відбірковому турі активно голосувала за свого земляка виконавця Сансея. Проте і досі під враженням від виступу на конкурсі «Джамали». Перемога України, говорить Марія, попри нелюбов до різноманітних творчих змагань, спонукала замислитися над власною участю. Предложения поступали. Если я смогу подготовить песню до того, как начнется отбор, и я так понимаю, не одну, там нужно несколько песен. Если я буду видеть, что это песня, с которой я могу выступить, тогда, возможно, это что-то во мне изменит, и я буду участвовать в отборе. Час покаже. Що ж до другого концерту Марії Чайковської у Полтаві, то якщо таке порівняння доречне, він був схожий на другий стрибок із парашутом. І для співачки, і для полтавських глядачів. Бо, як кажуть бувалі, вдруге стрибати страшніше. Знаєш як, але не знаєш, чи розкриється. Та парашут розкрився, а більш ніж двогодинний музичний політ залишив стільки вражень, що точно вистачить до наступної зустрічі.